Підспів Соломії Крушельницької відкрили виставку в обласному художньому музеї, присвячену 150-річчю з дня її народження. Тут 21 картина, присвячена життю та творчості співачки. Полотна авторства сучасних українських художників. З приватної колекції київського подружжя Юрія Юрова та Нінель Бабієнко, розповів директор Львівського меморіально-музичного музею Соломії Крушельницької Михайло Кобрин. Каже, його музей долучився до створення цієї виставки. Розповідає, серед цих робіт є присвячені участі співачки в опері італійського композитора Джакомо Пучині «Мадам Баттерфляй». Коли Джакомо Пучині поставив першу оперу «Мадам Баттерфляй» в Мілані, в Ласкалі, вона провалилася. Маестро Пучині був в розпачі, всі газети кишіли сенсацією зранку, і хлопчаки-газетері бігали і кидали всім, і кричали «фіаско маестро Пучині». Він був найвідоміший, найталановитіший на той час композитор, і, звичайно, що таке фіаско було дуже важко перенести, але він вирішив піти на сміливий крок про те, щоб ще раз поставити цю оперу «Мадам Баттерфляй». І, відповідно, він шукав виконавицю, яка би взялася за це. І ніхто не хотів, бо це дуже-дуже ризиковано. Після провалу, після того, як публіка засвистала оперу, ще раз вийти і наново зіграти, це треба було мати просто неймовірну сміливість. І єдина, хто на це погодилася, це була Соломія Крушельницька. На виставку прийшов заслужений художник України Євген Удін. То, що таку виставку зробила Україна, то я супер. То є висока професійна виставка. Ну і всі знайомі міста, бо я їх малював всі, і будинок у Львові, і Кам'янки, водоспад. То всі знайомі міста. Ще один художник, який відвідав виставку, Володимир Чорнобай. Каже, найбільше йому до вподоби портрет Соломії Крушельницької у виконанні Михайла Гуйди. Стилістика і все відповідає якби образу Соломії Крушельницької, так як всі її уявляють. Так, може, трохи ліричний, трохи такий якби екзотичний, можливо, навіть. Ця виставка триватиме до 31 серпня, розповіла заступниця директора обласного художнього музею Ольга Ваврик. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.